Усім привіт! Сьогодні, напередодні ЗНО з математики, ми зустрічаємось з начальником відділу освіти Надвірнянської РДА паном Степаном Севериловим. І зараз отримуємо надзвичайно важливу інформацію для випускників. Доброго здоров'я, шановні глядачі, дорогі наші випускники, які, не дивлячись на всі побоювання, на всі перестороги, на всю цю непросту ситуацію, яка сьогодні відбувається, але все-таки впритул підійшли до дуже важливого моменту свого життя – здачу зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, як і багато обговорювали в сусідньому середовищі, насправді ситуація і зовнішнє незалежне оцінювання не уникло тих викликів, які сьогодні перед нами ставить сьогодення, і також розгул пандемії в світі COVID-19. Були щирі сподівання про те, що Україну десь мине ситуація і десь буде вона такою більш прогнозованою, але показала ситуація в більшості регіонів про те, що обмеження карантину, які призвели до знехтування взагалі карантинними заходами, призвело знов до суттєвого щодобового зростання кількості хворих. Ну, у цьому багато є пояснень і, в принципі, удосконалюється і база спеціалістів, які проводять аналізи, відповідно, більша кількість аналізів щодоби проводять, але все-таки COVID-19 не відступає від нас. На жаль, погодні умови в нашому регіоні, в Надвірнянському районі, в Франківській області загалом і загалом Західна Україна останній місяць потерпає від проливних дощів, які так само не сприяють ці погодні умови для того, щоб ця пандемія поступово відходила. Перший стрес ми вже пережили, а він, в принципі, не дивлячись на всю підготовку, не відбулося очний тур пробного незалежного оцінювання. Все-таки уряд в п'ятницю перед понеділком прийняв рішення про те, щоб не ризикувати з пробним оцінюванням, хоча слід віддати належне. Всі гілки виконавчої влади відпрацювали всі можливі алгоритми для того, щоб пункти і пробного ЗНО були забезпечені 100% необхідними, незаражуючими засобами захисту, термометрами для того, щоб безпечно провести цю пробного ЗНО. Не менше виклики перед нами стоять і сьогодні, напереддень ЗНО з математики, яке має відбутися завтра. І в 11-й годині діти на 3 години сядуть за парти для того, щоб підтвердити для себе, захистити і показати всьому суспільству, що 11 років проведених в школі, вони отримали вагомий багаж знань для того, щоб сьогодні показати хороший результат. Я розумію сьогодні, розумію всі сім'ї, всіх батьків, які будуть переживати завтра за не тільки за якість цієї роботи, яку будуть проводити, але й за безпосередньо безпеку дитини, в яких умовах вона буде це проводити, в яких умовах вона буде перебувати. Абсолютно згідний законодавчу ініціативу, хоча я вважаю трохи запізнілою щодо прийнятого Верховною Радою закону про внесення законодавчих змін відповідно до скасування обов'язковості ЗНО. В принципі, ця тема на порядку денному освіти стояла ще з 12 березня, тільки розпочалась пандемія, і більшість виважених освітян з великим досвідом і проведення ЗНО, враховуючи ситуацію, закликали і міністерство, і законодавчий орган цей крок провести. Хоча час, який на сьогоднішній момент, в який це було прийнято, все-таки досить є короткотривалий для прийняття виважених рішень кожною родиною, кожним колективом, там класному керівникові, директору закладу загальної середньої, мені як начальнику відділу освіти, тому що читаємо ми цей закон і відповідний лист міністерства, як виявилось, досить по-різному. І сьогодні виникає багато запитань, відповіді на які ми очікуємо буквально щохвилини, бо тому що дискусії ведуться в дискусії. Але є великий плюс цього законодавчого акту в одному, що не обов'язково тим дітям, які не планують поступати до вищих навчальних закладів, здавати ЗНО, бо ця вимога завжди стояла в зв'язку з тим, що інакше дитина не отримувала атестат.
Бо як три предмети, які дитина вибирає, перший українська мова, другий історія або математика, третій на вибір, завжди ці оцінки зараховуються як державна підсумкова атестація, що було необхідною мовою для отримання атестата. До цієї категорії дітей відносяться і вихованці професійно-технічних навчальних закладів, і закладів передвищої освіти, коледжів наших. Тому тільки в нашому районі це суттєво уже другий рік поспіль збільшує кількість тих дітей, які проходять тестування в пунктах тестування, які розміщені на території Надвірнянського району. За попередніми розрахунками і, в принципі, десь в масштабах України воно десь підтверджується, ця статистика, що прийняття цього закону зменшить кількість учасників на пунктах тестування приблизно 25-30% в залежності від регіону і розміщення таких навчальних таких закладів, в яких є такі діти. Крім того, сьогодні по населеним пунктам, по селам нашим проведено так само опитування, і приблизно на сьогоднішній день десь 89 дітей підтвердили, що не планують поступати в вищі навчальні заклади. І фактично із тих 500 дітей, які у нас на в закладах освіти на території нашого району, в закладах перших третіх ступенів навчаються, ну, це мінус 90 учасників, що дозволить при незменшенні кількості аудиторії і пунктів тестування збільшити відстані між дітьми, відповідно збільшити в аудиторіях можливість розміщення дітей і таким чином все-таки убезпечить цей процес в більшому ступені. Крім того, хочу подякувати, віддати належне, що спрацювала дуже оперативно і департамент освіти, який виконував доручення голови обласної державної адміністрації, і районна державна адміністрація, особи відділу освіти, і Міністерство освіти і науки, всім благодійним організаціям громадським, які допомагають освіті, що наші пункти тестування на 100% забезпечені запасами масками, забезпечені з незаражуючими засобами для поверхонь, для пар, для підлог, для дверних ручок, відповідними термометрами. Ми маємо в два рази більше термометрів, ніж нам необхідно. Маємо 24 термометри на 6 відповідно пунктів. Тобто ми готові забезпечити весь цей регламент, який прописаний в наказі головного санітарного лікаря щодо вимог до безпечності проведення даного процесу. І ми з нетерпінням чекаємо. Сьогодні останні приготування і обстеження Держпродслужби відповідних пунктів з підписання відповідних актів щодо готовності. Крім того, відділ освіти і керівники, на балансі яких перебувають наші шкільні автобуси, наші транспортні засоби, так само взяли зобов'язання по тим предметам, які зараховуються як державна підсумкова атестація, забезпечити підвіз дітей. Розробляємо сьогодні схеми. Перша схема підвозу на завтра на математику буде залучена 5 транспортних засобів, відповідно, пасічнянських. На жаль, враховуючи ситуацію з погодніми умовами, Зеленський міст перебуває в досить катастрофічному стані, не може бути залучені транспортні засоби поки що Зеленської школи, бо міст проїзний тільки для легкових машин. Тому прийдеться оперативно дітей підвозити до моста і забирати з цього боку ближче до Надвірної, для того, щоб вони вчасно попали на пункти тестування. Так само ситуація неприємна трапилась вчора в зв'язку з стихією в Білих Ославах, де утворилось урвище перед мостом. Сьогодні вже облаштований дерев'яний місток і домовлено з приватним перевізником щодо того, що діти, які завтра будуть складати математику, так само потраплять на пункти тестування. У всім інших населених пунктах проблем з переміщенням дітей, доставкою до пунктів тестування на сьогоднішній день нема. Завтра здає наших учнів, наших рідних закладів 159 дітей. Що хочу сказати? Ну, задають мені останні два дні дуже багато запитань відносно того, чи потрібно написати заяву, щоб зарахувати результати ЗНО як державну підсумкову атестацію, ніж зарахувати. Моя особиста думка наступна, що якщо ми можемо провести цей процес так, як він проводився останні роки, я думаю, що і в цих умовах ми маємо пройти цей процес з гідністю і по тій самій траєкторії, по якій ми ходили попередньо. Якщо дитина не вибирає по життю життєвий шлях, і, в принципі, слід сьогодні десь давати оцінку тому, що наявність диплома з вищої освіти не обов'язково 100% працевлаштування і успішність життю. Якщо дитина себе бачить в інших життєвих шляхах, не потрібно заставляти дитину, яка відучилась 11 років, отримувати атестат з болями, з сльозами і з хворою душею,
ЗНО, коли приходиться переживати, чи атестат взагалі отримаєш, бо тому що здав ЗНО чи не здав ЗНО. Я думаю, що цей крок правильний. А відносно тих дітей, які будуть вибирати своє життя в вищій школі, я думаю, що правильно йти по тому шляху, по якому ми ходили попередньо, бо Дрянський район завжди з гідністю проводив ЗНО. Ніколи тут не було жодних моментів, щоб був зірваний цей процес. Завжди відзначалося керівництвами, обласними, центром оцінювання якості, що гідно наші спеціалісти справляються, наші педагоги, які залучені до пунктів з цими викликами. Хоч це і добровільний для нас всіх педагогів процес, але розуміючи важливість цієї державної стратегії, ми робимо все можливе від нас, щоб діти не відчули якихось сьогодні некомфорту від цього процесу, враховуючи дану ситуацію. Побажати мені, що хочеться. Маючи сина випускника і зрозуміючи, що у нас із яких ще 500 сімей, які будуть завтра тримати кулаки і молитися за результати своїх дітей, хочу сказати побажання перше нашим випускникам, які завтра підуть на математику, на перше своє тестування в житті. Дуже важливе випробування. Хочу сказати, що ми з вами і будемо всі разом, батьки, молитися за те, щоб він давав вам завтра ясний розум, спокійне серце. І впевненість те, що ці місяці, які ви провели за вивченням того чи іншого предмету, вони насправді не пройшли надарма. Я впевнений, що буде багато 200 бальних результатів і завтра, і на мові, і на історії, на всіх інших предметах. Ви мали для цього на сьогоднішній рік, не дивлячись на ковід, але все-таки великий проміжок часу для того, щоб гідно підготувати, захистити гідність свого закладу, своїх педагогів, які вкладали в вас душу і сили всі ці роки, коли ви вчили в школі. І впевнений, що у нас все буде завтра гаразд. Тому я всім хочу побажати успіху. Всім батькам так само тверезого глузду переживати до міри, бо все в Божих руках, і я впевнений, що все буде гаразд і все пройде добре. І кожна дитина, не дивлячись на ті непрості події, які відбуваються в Україні і світу, вона чітко підійде до свого старту, відштовхнеться і гідно буде йти по цьому шляху, цьому кросу, який називається життя людське. Воно так влаштовано для всіх, і вони є виключення. І я впевнений, що навпаки ці події вас мають закалити і дати вам зрозуміти одне, що життя не передбачено, тому треба бути більш гнучким, більш креативним і вміти реагувати на виклики з гідністю, тому що невідомо, які перед вами ще будуть випробування стояти, такі, як сьогодні стоять перед нами, перед вашими батьками. І світ змінюється, ми змінюємося, і ви мусите змінюватись, тому будемо тримати за вас кулаки, молитися і гарного початку, і гарного завершення цього процесу. Всім нашим педагогам, які надали згоду все-таки добровільно, хоч за невелику оплату, так би мовити, прийняти участь, я хочу щиро подякувати, тому що було велике переживання, що в результаті цієї епідемії і цього десь панічних настроїв, які в суспільстві деякий час панували, ми якимось чином можемо ризикнути і зірвемо цей процес. Але дуже приємно, що освітяни в любі події, переносячи на своїх плечах, вони нікого не підводять суспільство, не розуміють важливість державної політики і завжди своє життя кладуть на алтарь майбутнього своїх же вихованців. Я вам щиро дякую, вам здоров'я, безпечного проведення цього ЗНО, берегти себе, берегти свої сім'ї і дочекатися, щоб ваші вихованці кожен з 200-бальним результатом здали ті чи інші предмети. Всім нам, всім триматися вкупі, розуміти, що сьогодні відбувається. На жаль, дійсно, біда ніколи, казали старі люди, не приходять поодинці. Біда йде в парі, а то і вже тріо є біди різної, так як на наші гірські регіони сьогодні і не врожай, і ковід, і вчорашнє раптове підвищення вод ґрунтових і в ріках призвели до досить серйозних збитків, нам знову прийдеться з цим всім боротися. Але впевнений, що які би не давалося випробування, вони мусять робити нас сильнішими, вони мусять призводити до того, що ми маємо більше гуртуватися і поважати думку один одного, і допомагати один одному, а не робити трохи навпаки. А і якщо буде в єдності і правильно все робити, вона в єдності є сила, можна досягти результатів і любі перепони, любі перешкоди, любі випробування перейти. Тому всім тим, хто сьогодні дійсно потерпає, витримки, терпіння, великі сподівання, що сьогоднішній візит представників центральних органів виконавчої влади, які сьогодні є в нашому регіоні, вони призведуть до реальних матеріальних якихось не фантастичних, а матеріальних приземних результатів. Людям сьогодні треба допомогти. Рівень безробіття, кількість місяців карантину, стан економіки дійсно не сприяє матеріальному благополуччю кожної родини, зокрема. І сьогодні допомога, як і в будь-якій нормальній цивілізованій країні сьогодні відбувається, дуже потрібна від центральної органів виконавчої влади. Побажання нашим політикам,
нашим представникам центральних органів, обласної влади зрозуміти, що регіон, такий як Надвірна, зробив все можливе, щоб витримати випробування ковідом. І зосередив ресурси, не зірвав жоден процес, забезпечив виплату заробітних плат. І такий регіон вартує допомоги для того, щоб непередбачену стихію ми не долали наодинці, а долали разом з громадою цілої держави загалом. Я вірю, і вчора дуже багато було мені особисто дзвінків, що та країна, яка не потерпає, за нас дійсно переживає. Дуже багато питали, чи, зокрема, особисто я, чи і наші люди, наш регіон, в якій мірі потерпають і готові допомагати. В цьому проявляється наша українська така, напевно, ментальність, в тому, що коли біда, ми готові йти разом один за одним. А коли трошки стає ліпше, розходимося в різні боки. От якщо ми це подолаємо, щоб не розходитися, коли трошки ліпше, я думаю, що результати тоді загалом в країні набагато будуть кращі. Всім вам дякую за увагу, успіхів вам, до наступних зустрічей. Це дуже давня робота, це робили наші майстри в Заріччі, були такі люди, які на фанері таке робили. Це ще мені дісталося в спадок, так би мовити, від діда моєї дружини. Тобто їй вже роки трохи. Це така автентична місцева робота надвірнянська. Це вміли килими, отакі речі, десь випалювання, тож люди коли займалися цим предметно. Але враховуючи те, що я не прихильник вішти президентів, я вірю, що Тараса Шевченко це на фанері, але це, бачите, це якась така цікава робота, вона ж не просто, це не випалення, це текстура, по-різному клеєна текстура. Я так собі з одної роботи на другу приніс, оберіг свій, так би мовити. А тризуб мені подарував станція юних техніків. Вони гуток Різблярця і в Парижі зробили такий тризуб. Ну, я кажу, зробіть, щоб була реклама вашого закладу прямо в кабінеті, де люди приходять. Ну, у нас зберегла ще Різблярство в Парижі, і от люди, діти з хлопцями таке вміють робити. Так що теж це наша робота теж місцева. Ніяка там не гуцульська, куплена на сувенірному базарі. Єдине, що тече дах, ніхто мене не чує. Державне майно робити неможливо, ще трохи він обвалиться і буде взагалі біда. І не можу достукатись 5 років ні до кого. Всім байдуже. Робити за всіх мус, а сам себе не можеш собі порятувати. На жаль.